командуючий Десантно штурмових військ Збройних сил України, навчальний центр з нагоди річниці та прийняття почесної присяги молодим поповненням високого. Слава Україні! А для прийняття військової присяги роком руш! Присягаю ніколи не зрадити українському народові. До мене! Служу українському народові. Стати до строя. Слухаю. Я вважаю, що після прийняття присяги я повинен захищати український народ, це є моїм обов'язком. Це повинен пройти кожен чоловік, на мою думку. Сам хотів. Він молодець. Я рада за нього. Я, наприклад, горджуся своїм племінником, що він пішов служити, захищати нашу Україну. І всього найкращого йому я хочу побажати. І не тільки йому, а всім солдатам, батькам здоров'я і терпіння. І мирного неба всім над головою. Свято. Для нас це свято. Емоції великі за дитину. Третя дитина служить в цій частині. Ми горді, що в нас такі діти. Хвилювалися. Та всі хвилювалися. Свято, що я став десантником. Від себе особисто, від командування САП штурмових військ, вітаю весь присутній особовий склад і шановних гостей із складанням військової присяги і 4-ї річниці формування 199-го навчального центру десанту штурмових військ. І в середньому до 30% з них потім подальшому заключають контракт. Сьогодні склала присяга 560 військовослужбовців. Це перша половина. З червня місяця розпочинається другий етап призову строкову військову службу. Буде призвано ще близько 600 військовослужбовців. Вони теж будуть проходити навчання в навчальному центрі. Після завершення навчання в навчальному центрі, після проходження курсу загальної військової підготовки, вони будуть направлені в військові частини десанту штурмових військ. Основне завдання даних військовослужбовців, зважаючи, що вони не залучаються до виконання завдання за призначенням в районі виконання операції об'єднаних сил. Це буде несення служби в варті, виконання інших завдань, ну і забезпечення виконання бойових завдань військовими частинами десантно-штурмових військ.